Слава Україні! Дорогі друзі, сьогодні маю велику честь привітати усіх нас вже з 33-ю річницею відновлення української державності. В своїх вітаннях щороку я завжди наголошую на тому, що Україна в 1991 році 24 серпня не здобула українську незалежність, а відновила. Тому що в нашій історії було багато випадків, коли українці створювали свою державу, але, на жаль, втрачали. І для всіх нас, і для всіх наших прийдешніх поколінь це має бути головним історичним уроком. Державу можна створити, державу можна пробувати будувати. Можна бути кілька років незалежними і самостійними, але якщо ти не борешся за свою свободу, не борешся за свою незалежність, державу можна втратити. Кожна втрата українцями своєї держави призводила до страшних наслідків. Наші вороги вбивали мільйони і мільйони українців. В різний спосіб. Репресіями, переслідуваннями, тиском, голодоморами. Але наслідком втрати української незалежності завжди були мільйони втрат. Сьогоднішні наші покоління знову отримали шанс від Господа Бога. Українська держава є. Вже 11-й рік поспіль ми зустрічаємо, відзначаємо День нашої незалежності в умовах війни. Війни за незалежність. Вже третій раз поспіль ми зустрічаємо нашу незалежність в умовах так званої Великої війни. Головний висновок з цього Україна є. І Україна обов'язково буде. Багато хто давав нам 3 дні, можливо, тиждень, можливо, трошки більше, можливо, тих 3 дні були умовними, але більшість світу вважали, що Україна програє. Багато хто вважав нас не державою. Російська ворожа пропаганда постійно говорила про те, що Україна штучне утворення, якось випадково створено. І багато українців, на жаль, на це велося. Багато українців до 2014-го, особливо до 24 лютого 2022 року, задавало трошки абсурдне питання, що дала мені незалежність, а для чого взагалі та незалежність, а в чому її сенс? Я впевнений, що після 2014-го, а особливо після 24 лютого 2022 року, абсолютна більшість українців розуміє, що таке незалежність, що таке свобода, що таке гідність. Чим ми, українці, відрізняємося від всього світу? Чому ми, українці, заслужили мати свій український дім? І чому саме в цьому українському домі, який ми збудуємо, ми будемо жити найкомфортніше? Сьогодні в ці дні хочеться знову, знову і знову подякувати нашим героям. Тут, біля цього пам'ятника Богородиці, я впевнений, що вони бачать нас з небес. Вічна пам'ять і вічна слава кожному нашому героїв. Велика слава кожному українському воїну, який зараз, в ці секунди, боронить наш спокій, дає можливість нам прокидатися вранці, дає можливість нашим дітям йти в дитячий садочок, йти в школу і мріяти про Україну, і мріяти про українське майбутнє наших дітей. Щирі співчуття усім родинам, які втратили найрідніших. Друзі, наша боротьба продовжується. Ця боротьба за святе, за наш український дім, який ми обов'язково збудуємо в пам'ять про наших героїв і заради наших дітей і внуків. Україна була, Україна є, Україна буде сильною, самостійною, незалежною, вільною, такою, про яку ми всі мріємо. З Днем Незалежності, українці! Слава Україні!